Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні п'ятниця, у мікрофону Дід в кедах. І це означає, що саме час і місце для чергового випуску Thanks God It's Friday Review. Сьогодні ми з вами поринемо у світ нуару, постійної небезпеки та детективних загадок. Ну знаєте, ото все. Від мене пахло бренді, а від неї неприємностями. Або я вже занадто старий для цього лайна. Сьогодні поговоримо про гру Murdered Soul Suspect. Гра свого часу з'явилася тому, що Square Enix, яка є японською компанією, хотіла охопити також і західну аудиторію. Йосуке Шиокава, креативний директор Square Enix, придумав ідею гри, де гравець був би привидом, і запропонував її команді розробників Airtight Games. Airtight, зі своєї сторони, запропонували різні концепції навколо ідеї привидів. Мет Брунер, головний креативний директор Airtight, згадував, що деякі з цих ідей були майже супергеройськими історіями. В інтерв'ю видавництву IGN Шиокава зазначив, що його надихнув фільм «Міцний горішок». А що якби Джон Маклейн помер? Що якщо Джона Маклейна вбили? Він збирається здатися? Шиокава вирішив, що ні, Джон не міг би здатися, і що навіть як привид Джон Маклейн спробує врятувати людей у Накатомі Плаза. В підсумку все це призвело до появи початкової концепції гри, з якої народилася Murdered Soul Suspect. Після релізу гра отримала середню оцінку. Більшість критичних зауважень стосувалася поганої бойової системи, короткої тривалості гри, відсутності ориграбельності та недостатньої складності. Однак, гра отримала похвалу за деякі аспекти сюжету та оригінальну концепцію. На мою особисту думку, гра дійсно вийшла сира та місцями крива, але в той же час в неї дуже цікавий детективний сюжет, цікаві задумки до ігрових механік та сама концепція. Але, мабуть, за нестачу бюджету або часу видно, що розробники вирізали частину контенту, і при цьому всьому все одно можна з задоволенням провести декілька вечорів за цією грою. Гра починається з того, що головний герой Ронан О'Коннор полює на серійного вбивцю, якого газети прозвали Белл Кіллер. О'Коннор все-таки вистежив вбивцю, але при спробі його затримати, той його вбиває. Здавалося б, так зазвичай закінчуються нуарні сюжети. Але в цій грі це тільки початок, тому що О'Коннор вертається у вигляді привида, якого, ясна річ, ніхто не чує, ніхто не бачить. Майже ніхто. В проміжок часу, між смертю і поверненням у вигляді привида, О'Коннор попадає кудись на кшталт чистилища, де він зустрічає свою не так давно загиблу дружину Джулію, але він не може з нею воз'єднатися. Від дружини він дізнається, що повинен закінчити справу із серійним вбивцею, щоб вони могли бути разом. Цим гравець і буде зайнятий на протязі всієї гри. Геймплей гри відповідає стилю нуар. Місцями це монологи головного героя з його роздумами щодо всього, що відбувається навколо. Місцями екшен з сюжетними твістами. Блукаючи вулицями міста, можна відчути розпач та страх жителів цього містечка. Якщо вбивця добрався до детектива, чи можуть вони, прості жителі, бути у безпеці, як їх в цьому запевнює поліція? Не дивлячись на те, що основний сюжет можна пройти приблизно за 7 годин, сюжет гри встигає захопити повністю гравця та пограти з ним. Гравець буде постійно переосмислювати свою думку щодо вбивця або причетних до вбивства. Повна історія стосунків О'Коннора та його загиблої дружини Джулії з самого початку не розповідається. Впродовж гри гравець буде знаходити записки, які будуть розповідати про історію стосунків О'Коннора та Джулії. Також в цих записках іноді освітлюється минуле самого О'Коннора, як пройшло його дитинство, як він дорослішав, як ступив на стежку злочинності, та як потім поміняв курс свого життя та став детективом поліції. Гра виглядає цікаво. За концепцією гри, головний герой знаходиться між двох світів одночасно – світ живих людей та світ привидів. При цьому світ привидів виглядає так, наче в ньому зробили зріз через увесь час його існування, чи як мінімум існування людства. І на одній локації можуть знаходитись будинки, люди, предмети з різних епох. Наприклад, на одній з локацій О'Коннор зустріне дівчину, яка затонула десь років 100-150 тому. На другій локації натрапить на хлопця, який загинув в автокатастрофі. І укупі це все виглядає доволі прикольно. Наприклад, в світі живих людей знаходиться автозаправна станція, а в світі привидів якась зруйнована залізнична станція з перевернутим вагоном.
і головний герой бачить це все одразу в одному місці. Також цікава концепція вигляду головного героя. Так як вбивця добив його пострілами із пістолету, на тілі О'Коннора Привида все ще присутні кольові отвори, та ще й світяться, наче нагадуючи, як він загинув. А також його сигарета, з якою він не розстається навіть у тому світі, та ще умудряється курити. В цілому, візуал гри не хапає зірок з неба, але все зроблено у своєму оригінальному стилі. Якщо ми граємо за Привида, то як гадаєте, яка основна механіка гри? Так, правильно. Ми можемо проходити крізь стіни. Не всі, але майже всі. Зайшовши перший раз таким чином на локацію, ви можете трохи дезорієнтуватися. Також можна вселятись в людей та читати їх думки, бачити їх очима. Іноді це цікаво, іноді просування по сюжету залежить від цього. Але в основному у простих пересічних на вулиці думки повторюються. Але іноді трапляється щось цікаве. Наприклад, на вулиці у одної з жінок можна почути думки, як вона намагається згадати назву комп'ютерної гри, де головний герой – жінка, яка розкрадає гробниці. Наступне з механік – пошук доказів та рішення загадок на основі цих доказів. Ці докази іноді потрібно шукати на локації. Іноді доказами є факти, якими О'Коннор вже володіє, але не склав докупи. Сама загадка зазвичай зроблена у вигляді питання. Наприклад, куди могла піти підозрювана? Або що його може спонукати на те, щоб почати шукати інформацію у комп'ютері? Зачіпок зазвичай декілька, і з них потрібно вибрати ті, які на думку гравця мають відношення до самого питання. Ви можете знайти всі, що є підказки на локації, а можете спробувати розгадати з тими, що у вас вже є. Теоретично, якщо ви знайшли тільки 2 підказки, і всі вони правильні, ви можете одразу дати відповідь на питання. Бойової системи тут немає. Так як О'Коннор Привид, він навіть не може доторкнутися до будь-кого з живих, а з іншими привидами він не ворожує. З часом в грі з'являються супротивники, але від них можна або тікати, або підкравшись зробити QTE і вбити. Ніяких перестрілок на револьверах та ніяких бійок на кулаках. Додатково, О'Коннор може іноді впливати на деякі предмети на локаціях, на кшталт вімкнути телевізор або вентилятор. Іноді це стає в нагоді, але всього декілька разів за гру. Наприклад, О'Коннор не може рухати предмети, але він може увімкнути вентилятор на столі, який здме кілька аркушів документів зі столу, і О'Коннору стануть доступні фото, які лежали під цими документами. Але таких моментів небагато. Загалом, задум ігрових механік цікавий та оригінальний, але вони не так часто використовуються протягом гри, і це засмучує. Бо я розумію, що на це вплинуло не відсутність ідей розробників, а скоріш за все обмеження бюджету або часу, або і те, і друге вкупі. Ця гра є прикладом ігор, які просто запускаєш на паровій дошці та граєш. Єдине що, в грі нема фреймрейту 60, гра залочена на 30 кадрів, тож виставляти вище нема сенсу. Але і на 30 кадрах вона грається чудово. Потужність можна виставити на 5 Вт, при цьому всьому батареї вистачить на декілька годин. На ProtonDB гра має статус Verified та платиновий бейдж. Згідно сайту How Long to Beat, гравець витратить приблизно 7 годин на проходження основної сюжетної лінії. Щодо налаштувань від ком'юніті, то на сайті ShareDeck на момент запису відео є тільки один пресет для цієї гри. Тож підсумуємо. Так як я полюбляю стиль нуар, то гра мені в цілому сподобалась, не дивлячись на всі її проблеми. Але якщо ви не полюбляєте стиль нуар, то цілком вирогідно, що ця гра вам теж не сподобається. Я гадаю, що гра має великий потенціал. Концепт гри оригінальний та цікавий. Задум ігрових механік теж оригінальний. Хоча здавалося б, що тут вигадувати. Привид та привид, біле простирадло та ляскіт ланцюгів. Але розробники намагались показати події очима самого привида, для якого немає відокремлення світа живих від світу привидів. Я дуже сподіваюся, що коли-небудь вийде ремастер або сиквел цієї гри, і розробники втілять у життя усе те, що залишилось поза кадром. Моя оцінка – 3 капелюхи з 5. Поцінювачам нуару гра сподобається, іншим гравцям – не дуже. Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А також пишіть у коментарях, чи грали ви в цю гру, і якщо грали, чи сподобалась вона вам.
Також пишіть в коментарях, які ще цікаві ігри в стилі нуар ви знаєте. Діліться у коментарях своїми налаштуваннями для цієї гри на правій дошці. З вами був Дід в кедах. На все добре та бережіть себе. Did you know her mother worked for the police? Fine. Don't tell me. Puss.